два слова для початку. Розумієш, частина мене знає, частина не знає. Мене звати Павло Кучер. Я поет, філософ, учасник Революції Гідності, поранений під час Революції Гідності. Відповідно, сьогодні презентую збірку «Бог, Майдан, війна». Майдан я сприймаю як певну трансформацію, відповідно, якщо хтось зміг вийти з нього в певному не фаршовому стані з цієї мясорубки, то він тримається далі. Другий поранених на Майдані, я продовжую займатися пораненими майданівцями. П'ятий рік, люди досі встановлюються, там достатньо проста процедура, водночас складна. Ви писали, підписували, ви знали, що буде завжди якось? Я з дитинства, там, з 90-х років, писав, то я завжди ставлю так. У мене це щоденно. Дітям взагалі дещо важко завжди, коли батьки та, трошки кудись рухаються. Та, це, я розумію, що таким чином і для них піднімає планку, та їм доведеться рухати ще далі. Але ще жоден не прийшов і не поскаржився. Вигортаю, я розумію, що просто не хочу чи не можу, чи не подобається мені собі. Так само і з додаткових віршів, відповідно, я теж певні речі. Паралельно це. А білі вірші там є, чи ви все ж таки фольгетерин? Здебільшено? Ми ще знаємо, що ви також співавтор однієї книжки з Оленою Біляк. Про що ця книжка і коли вона була видана? Це було листування під час революції, фактично фіксація, документальна фіксація того, що відбувалось, причому не події як таких, так? А емоції навколо цього, роздуми навколо цього, якоїсь аргументації, якихось новин, та, які з'являлися, в тому числі фейки, які спростовувалися. Та? Тобто таке внутрішнє життя під час революції, осмислення революції безпосередньо під час, коли вона відбувалася.